Історія життя святих великомучениць, віри, надії та любові матері їх Софії переносить нас у друге століття нашої ери. Їх подвиг не канув у літа. Християни всього світу пам'ятають і шанують ці святі імена. А у Полтаві 10 років тому з'явився храм на їх честь. Та кожного з них об'єднує віра і любов в Господа Бога. Сьогодні храмовий праздник в храмі, який мені дуже дорог. Мою маму звали Любов, вона мене привела к вірі. Вот. Я тільки в 25 років був хрещений. І я в цей храм посещаю з моменту його благословення і постройки. Вот. Сьогодні храмовий праздник, який дуже важен для мене, тому що віра, надіжда, любов – це ті три великих імені і ті три великих святих, які допомагають нам, православним християнам. Я думаю, що це праздник для кожного чоловіка, і тому що віра, надіжда, любов – це основи в нашій житті. Нету таких установок, що должен делать человек. Каждый человек делает, поступает по своей душе. Вот меня душа привела в храм. Я пришла, я хочу сегодня со всеми помолиться за мир в Украине, за то, чтобы в наших сердцах было побольше любви к друг другу, за то, чтобы все мы не просто верили, а прилагали также максимум усилий к тому, чтобы в нашем обществе воцарилась стабільність. Батюшка, настоятель храму, отець Сергій Касьяненко, є постійним помічником в моїй професійній діяльності, тому що я працюю в бібліотеці дитячій, і ми часто проводимо заходи з дітьми на популяризацію православної літератури, на популяризацію духовних традицій у вихованні наших відвідувачів дітей. Часто батюшка Сергій проводить у бібліотеці духовні бесіди на теми великих православних свят Різдва Христового, Великодня. Дуже діти полюбляють свято Святителя Миколая. Храмове свято відзначається особливою літургією. Її цього разу очолив Филип, митрополит Полтавський і Миргородський. Сьогодні, вітаючи наших полтавців з цим храмовим святом нашого храму, ми підносимо молитви саме до Господа, щоб Господь послав нам надію на те, що на нашій Україні запанує мир, послав нам віру в те, що припиняться ці жахливі події в нашій державі і на нашій благословеній Україні, як і раніше, запанує любов. Я сердечно всіх вітаю, прикликаю на всіх вас Боже благословіння. Коли 10 років тому в міського голови Анатолія Кокоби виникла ідея зведення ще однієї церкви, вже тоді вирішили, що вона буде вирізнятися з-поміж інших. Досить багато храмів освячено в честь святих мужів, там чи мучеників, чи преподобних, чи святителів, але досить мало храмів, які посвячені в честь жінок. І тому це храм був такий освячений і побудований якби за ідеєю як жіночий храм в честь подвигу жіноцтва в нашому житті. Історія часто буває дуже безжалісною, навіть до пам'яті свячено-мучеників. І це, на жаль, стосується віри, надії, любові та матері їх Софії. Гробниця, де знаходились саме мощі віри, надії, любові матері їх Софії, знаходиться в Страсбурзі, в католицькому храмі. Але залишилась тільки сама гробниця, тому що мощі були або знищені, або заховані, або закопані. Вони втрачені церквою в період Великої Французької революції, коли відбувався колосальний такий тиск на католицьку церкву у Франції. Це в кінці 18 століття. Віра, надія і любов, і мати їх Софія – це та духовна опора, на яких в житті опираються віруючі. Тож, виконуючи заповіді Божі, не втрачаємо любові до ближнього, віримо у спасіння від гріха і надіємося, що у часи випробувань Господь нас не полише. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.